На всеукраїнській науково-практичній конференції будуть присутні близько 500 учасників. У зв'язку з карантинними обмеженнями більшість із них долучиться онлайн. У заході взяв участь колектив Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти, партнери з інших українських навчальних закладів, представники Закарпатської обласної державної адміністрації та міжнародні партнери з Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії та Молдови. Це такі самі інститути, як наш Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти, є створені в кожній області України. Ми з ними знаходимося в постійному контакті, ми з ними постійно співпрацюємо, реалізуємо цікаві ідеї. На конференції будуть обговорювати питання та проблеми післядипломної неперервної освіти та підвищення кваліфікації викладачів. Планують звернути увагу на такі моменти – освіта ромів, організація освітнього простору та більш якісне вивчення української мови в школах національних меншин та інші. Це технології, які постійно вдосконалюються щодо нової української школи. Зараз нова хвиля пішла, вже п'ятий клас, інститут післядипломної освіти активно впроваджує навчання вчителів п'ятого класу за новими програмами. Наразі в Закарпатському інституті післядипломної освіти працюють близько 20 науково-педагогічних працівників та більше 7 кафедр. За рік у закладі підвищують кваліфікацію близько 20 тисяч викладачів. Завдання інституту в тому і полягає, щоб віднаходити такі методи навчання, які би зрозумілі були для сьогоднішнього учня. Тому що він інформатизований, він включає комп'ютер і він будь-який матеріал може віднайти. І тому вчитель має бути вищий. Раз на рік кожен викладач проходить курси підвищення кваліфікації. Наразі на базі інституту проходить навчання найкращих педагогів мовно-літературної освітньої галузі.